Добрий день, шановні журналісти. Мета нашої прес-конференції – озвучити злочинну схему відчуження в українській державі майна у Великій Британії та назвати людей, які намагаються цю схему реалізувати. Знаєте, зараз вже стала така тема рейдерського захоплення, дуже популярна в Україні, але, на нашу думку, сьогоднішня тема буде резонансною, тому що тут не тільки зачіпаються інтереси приватних осіб, а інтереси української держави. Історія цього питання починається ще в далекому 1992 році, коли Україна стала незалежною державою. І в цьому році Росія заявила про те, що вона є спадкоємницею Радянського Союзу, а відтак всі дипломатичні представництва стають їхніми. І української, молодої української держави не було свого приміщення. І тому завдяки такої організації, як об'єднання українців у Великій Британії, Міністерство закордонних справ, фундації імені Ольжича, відбувся такий своєрідний обмін приміщеннями. Те приміщення у Лондоні, яке відображено в прес-релізі і його адреса, і приміщення фундації імені Ольжича на вулиці, тоді було Січнева повстання 6, зараз Івана Мазепи 6А. Тоді Україні дружні плече підставила українська діаспора, і там розмістили посольство і консульство України у Великій Британії. Натомість Україна підписала міжнародний договір, відповідно до якого в Києві за адресою, яку сказав, розташовувалася громадська організація «Фундація імені Ольжича». Цей міжнародний договір дав можливість у Лондоні створити всі необхідні умови для роботи нашого посольства і консульства, а в Києві на базі «Фундації імені Ольжича» діяла низка українських патріотичних організацій. Це і видавництво, і редакція газети «Організації українських націоналістів «Українське слово». Усе різко змінилося у 2014 році, якраз це було пік такої революції гідності. І з'явився такий собі Руслан Журило, який придбав для себе приміщення по вулиці Івана Мазепи 6. Але й тоді ніхто не підозрював, що йому йдеться не тільки мати у власності пам'ятку культури 19 століття, а й насправді йдеться, щоб у рейдерський спосіб захопити власність української держави у Лондоні. Для цього Журило, який, до речі, перебуває під слідством НАБУ, за афери на ринку продажу титану, найняв тітушок, які увірвалися в приміщенні фундації і розгромили його в буквальному розумінні цього слова. Ще додати до всього, що в умовах війни на базі фундації діє волонтерський центр, який там плів сітки для маскувальні, для армії, дуже багато інших речей. Там працювало дуже багато людей. І це було 13 травня. Це Журило не зупинило, ці тітушки увірвалися, розбомбили все, що тільки можна, і витягли там обладнання цього центру. Єдине, що вони не зайшли в приміщення секретаріату ОУН і дали нам можливості вивезти свої речі. Справа в тому, що для волонтерського центру ми приміщення знайшли. ОУН 3 дні тільки не працювала, зараз вона працює в такому режимі, як і раніше. Але фундація імені Ольжича зараз не працює взагалі, тому що для них приміщення немає і їхні потужності виробничі, таке інше, зараз просто знаходяться в підвалі. Ви можете у цьому переконатись дуже просто, коли завітаєте на вулиці Івана Мазепи 6, там зараз суцільна руїна, на місці якої Журило, напевно, побудує або ресторан, або готель. Розгром фундації імені Ольжича в Києві означає, що втрачає силу міжнародний договір, а відповідно з'явилися правові підстави для виселення українських дипломатів з їхнього приміщення у Лондоні. Ви знаєте принцип міжнародного права, коли одна сторона не виконує умови договору, інша сторона має теж його не виконувати. Для цього, для ділків типу Журило, з'являється можливість придбати у свою власність приміщення у Лондоні. Якщо ця схема працює, то я не дивуюсь, коли за кілька місяців Журило відкриватиме новий ресторан не тільки в Києві, а й у Лондоні. Про ситуацію, яка склалася, повідомлено МЗС України, президента України, правоохоронні органи. Але поки що всі мовчать і ніхто не реагує. Саме тому ми вирішили скликати цю прес-конференцію і просити допомогу журналістів. У роздану вам прес-релізі описана ця злочинна схема. Готовий відповісти на ваші запитання. Оня, можете пояснити, як саме відбулася процедура продажу, за яким рішенням, хто це приймав рішення про продаж будівлі, як вона була? Значить, дивіться, протягом 25 років, ця угода діє 99 років, протягом 25 років не виникало взагалі ніяких питань, все йшло так, як треба, згідно договору. Потім в 2014 році з'являється цей Журило, показує, що це є приміщення вже його,
і що ми перебуваємо там незаконно. Натомість йому показали міжнародний договір. Він сказав, що це його менше всього цікавить, і якщо у когось є якісь питання, ви можете звернутися до КМДА. І потім, коли ми забирали звідти свої речі, там були ці тітушки, то один із них підійшов і говорив, що якщо у вас є якісь питання, підходьте до КМДА. КМДА приймало рішення про відчуження цього приміщення державної власності, архітектурної пам'ятки 19 століття, оцьому Журилові. Так що всі питання і всі схеми, я думаю, знаходяться в КМДА. МЗС якось реагує на цю всю ситуацію? Що вчинялось з боку Міністерства закордонних справ? Я думаю, воно якось реагує, воно не може не реагувати, але воно так якось реагує, що ми цього й не знаємо. Справа в тому, що одного разу, коли подали, таке питання виникло, і був представник, який, був просто як протокольне рішення, сиділи всі розмовляли, і Журило сказав, я подарую це приміщення організації українських націоналістів фундації Мьоджич. Але це він підписав угоду тоді, це така угода вже незрозуміла яка, але вона була підписана на один рік. А потім він сказав, я переукладати угоду не буду. І проходить якийсь час, він очікував цей час, підібрав, коли якраз найменше будуть звертати на нього увагу, він так думав. І тому відбулося таке рейдерське захоплення. Міністерство закордонних справ про це знає, але яке їхнє рішення буде, що вони вирішують, нам невідомо. Принаймні, нам не доводили до відома. А в КМДА ви звертались? КМДА – це не сторона договору, ми не зверталися в КМДА. Оскільки на них посилаються? Він може посилатися ще кудись там на посольство Молдавії, я не знаю, що в нього в голові, розумієте? Ми звертались туди, де є сторона угоди. Сторона угоди – Міністерство закордонних справ. І зверталися до правоохоронних органів. До речі, НАБУ вже давно порушила кримінальну справу проти Журила. Журило знаходиться під слідством, однак йому це не завадило нічого, просто взяти і віддати наказ про захоплення приміщення. Тобто на сьогоднішній день, скільки ви вже без цього приміщення на МЗС? З 13 травня. І в суд ви будете звертати? Дуже важко до кого ж звертатись в суд. Сторони угоди нічого не порушували. Ні МЗС нічого ж не порушувало, ні об'єднання українців Великої Британії, ніхто нічого не порушив. Ми звертались до правоохоронних органів, бо тут дуже дивна схема. Схема передачі в приватні руки державної власності. Ми це розуміємо, що це було за часів Януковича, розуміємо, що це був його безпреділ. Але це тоді так зробили, що на сьогоднішній день КМДА його якось продало. Яким чином це зробили? Наші руки туди не доходять. А туди повинні доходять руки СБУ, НАБУ, Національної поліції, і всіх інших осіб. Так, і туди ви звертались? Звичайно. Так, і що вам відповіли? Нам відповіли про те, що вони будуть якісь заходи робити. Але письмового нічого ми не отримали. І щодо приміщення у Лондоні. Як з ним тепер буде? Це бюрократична схема, вона ж поки ж буде розкручуватися. Я думаю, що об'єднання українців Великої Британії, вони вже повідомлені про рейдерське захоплення. Я не знаю, як вони відреагують, але мені щось здається, що вони просто це приміщення назад заберуть у української держави. А так, на 99 років українська держава могла просто за нього не платити. Просто це дуже, дуже дороге задоволення, особливо в центрі Лондона. Можливо, ваші ще найближчі плани, що робити в даній ситуації будуть? Дуже важко сказати, що можна робити в такій ситуації, і що можна взагалі робити людям, які зазнали рейдерського такого захоплення. Дуже важко. Українська держава не діє, правоохоронні органи теж. Тому мета ж конференції – це звернути увагу журналістів і громадськість до цього питання. Тому що в даному випадку, якби це, скажімо, тільки була така проблема, тільки наша. Ми її вже вирішили. Організація українських націоналістів вирішила протягом 3 діб. Волонтерський центр за допомогою нашим. Ми вже вирішили це питання. Фундація імені Ольжича теж вирішить своє питання. Теж. Але виникає питання, навіщо ж, скажімо, вбивати ту курку, яка несе золоті яйця. І було переміщення в Лондоні. Воно може бути відчужено зараз на користь тієї громади, яка його віддала на 99 років. Просто так. Що питання часу
ми це з вами побачимо, як або запрацюють державні органи і правоохоронні органи, або так і буде, що тітушки, а це так званий батальйон ОУН, який, до речі, нами формувався. Ось пан Максим може далі розповісти, що за ними стоїть і хто за ними стоїть. От, тобто ми як були, так і будемо. Чи буде українська держава відстоювати свої інтереси, покаже час. Друже Максим. Насчет добровольческого батальона ОУН, он не существует уже с 15 года, с марта 15 года. Потому что все бойцы, досвеченные бойцы, которые начинали воевать на стороне под руководством Каханівського, ушли под главу вооруженных сил Украины. И с ним остались, под Каханівським остались люди, которые, ну, мы их называли малолетки, которые приехали потусоваться. Они, ну, как вам сказать, они, я не знаю, на какой счет они живут и как живут. Каханівський, кто его прикрывает, я тоже не знаю, потому что за разгром даже того же суда, там примерно было повреждено государственное имущество на 500 тысяч гривен, никакой ответственности никто не несет. За разгромы в центре Киева, за беспорядки, его никто не привлекает, но ничего не могут доказать. После того случая, когда он, ну, с муляжом, на 9 мая с муляжом выглянули в окно с муляжом гранатомета, целились в людей, на следующий день задержали машину во Львове, которая принадлежит якобы добровольческому батальону, но он не существует уже. И в ней были найдена сумма около 150, может больше, около 150 тысяч гривен. У людей, ну, водителя спросили, чьи деньги? Он говорит, Каханівського. Акции проплачиваются, получается, и он помогает людям захватывать. Во-первых. Во-вторых, Журило, или как там? Журило. Купил ему здание, квартиру. Специально на откуп сначала. В 15 году они купили квартиру возле Лебедской, метро Лебедской. И после этого он не контактировал. А теперь сейчас Каханівський пытается протянуть этого Журилу по спискам политических заключенных в Украине. Человек, который нанес государству урон почти в 1 миллиард гривен, Журила, махинацией, выставляется Каханівським как политический заключенный и прикрывается этим псевдогаслами. Я не знаю, как, что делать. Ну, мы в шоке все. Ребята говорят, давайте, ну, если рейдерский захват сделать, давайте мы сделаем. Ну, мы хотим в юридической форме сделать это все. Я одному хотів би там уточнити, коли ми говоримо за Каханівського, ми говоримо за тітушок, які захопили приміщення. І це безпосередньо пов'язано з Журилом тоді, тому що, ну, Каханівський, Журило – це, ну, одного поля ягода. І тому це колись формувався цей батальйон ОУН. На жаль, Каханівський був колись членом ОУН, він зараз виключений за підрив авторитету організації, за інші дії такі партизанські. Наші всі воїни перейшли в Збройні Сили України, він продовжив свою таку партизанську незрозумілу діяльність. І я думаю, що правоохоронним органам, а особливо СБУ, давно вже треба звернути увагу на цю людину, звідки вона, що вона і чим вона займається. От, або саме ці люди якраз і займалися рейдерським захопленням. І не тільки цим. Ми його ще побачимо і в інших рейдерських захопленнях, і в інших якихось акціях, яких, ну, такі, які мають характер провокативних. Тобто Каханівський був присутній при захопленні, ви його бачили?
Дивіться, при захопленні це ж відбулося під вечір 13-го числа. Тобто це бачили тільки волонтери, це окремо тільки це. Ми ж основно бачили в понеділок, це була неділя. А в понеділок, то я його особисто там бачив. Можливо, ще які питання? Немає. Тоді я вам дуже дякую. На цьому прес-конференція закінчена.